Господині свята – завідувачі клубів із сіл з Баразького району. Кажуть, більшість продуктів привезли із дому, адже у кожної свій рецепт начинки для вареників або приготування капусняку. Також жінки розповіли, що найбільше у Збаражі полюбляють вареники з сиром, политі маслом або шкварками. Готуємо вареники з сиром, і картоплею, з картоплею, з цибулькою, з картоплею, з капустою, самою капустою, з лівером. Кому що подобається, той привіз всяку начинку з дому. А тут вже муку нам дали, і ми готуємо вареники. Картопля, капуста, морква, цибулька. Все як м'яско. Тут є наше м'яско, в нас не пісний капусняк, сметанка. А кажуть, у вас якийсь цікавий рецепт ставити? Любов, основний складник. Любов, все з любов'ю і все буде дуже смачно. Під час фестивалів виступали творчі колективи не лише з району, а й з різних куточків області. Ми щорічно беремо участь в цьому конкурсі, фестивалі. Ми щорічно відвідуємо цей замок. На екскурсії ходимо. На екскурсії ходимо. З нашої школи багато дітей відвідало цей замок. З молодших класів ми тут виступаємо з нашими танцями і постановками. А що танцюєте? Різні танці. Сучасні і українські народні, от зараз народні мають. Гуцульські. Гуцульські. Чим ще подобається вам такий фестиваль у місті, чи гордитеся, що він є саме у вашому місті? Так, ми дуже гордимося, тому що дуже багато людей і туристів приходять подивитися на це свято. На святі зібралося чимало людей. Місцеві мешканці, учасники фестивалю, туристи, а також представники козацтва. 84-річний Євген Миськів приїхав у Збараж з Тернополя. Каже, на фестивалі хоче показати свою творчість. Україна – наш край, золотий на землі, та загарбник все прагне забрати. У нас, українців, одна є мета – Україну завжди захищати. І коли почалась світова війна, Україна військо формувала, призивала синів захистити її. Страшна орда чужинців напала. І був даний наказ, що в загони УПА, і боротися всім до загину, і як гетьман Богдан виганять ворогів, самостійно створить Україну. Вареник-фест і капусняк-фест проводять у місті не вперше. Це свято стало доброю традицією не тільки привернути увагу до туризму у Збаражі, а й зблизити жителів району у спільному відпочинку. Організатори запевняють, тільки в них на фестивалі можна поласувати не традиційним борщем, а капусняком. Та на цьому не зупиняються. У серпні планують провести фестиваль налисників.